На сьогоднішній 7 локацій, які сьогодні у нас є по Одесі, 8 постраждалих, які зафіксовані, одна людина загинула. Я не буду казати, скільки автівок пошкоджено, це таке, ми підраховуємо і ця цифра змінюється. Але що сьогодні я можу сказати, що основне наше завдання сьогодні відновити теплопостачання, тому що пошкоджений магістральний теплопровід. Ми зупинили подачу теплоносіїв. І сьогодні наші аварійні структури, зараз наші аварійні структури вже працюють над тим, щоб якомога швидше відновити. Тому основне завдання наше сьогодні на зараз перевірити з підрозділами ДСНС всі домівки, може хтось постраждав, може хтось ще потребує на допомогу. Час йде перевірка всіми службами. Рятуємо людей, організовуємо зв'язок, працюємо. Ви бачите, що сьогодні ворог, така безпрецедентна атака, ще раз, було 4 доби, але сьогодні безпрецедентна така атака шахідів, ракетів, змішана атака на наше місто. Треба триматись, треба працювати і триматись один одного.